Ну, ось такі новини, Оксано. Ну, і не можемо залишити поза увагою головне політичне шоу Росії, чергову пряму лінію з президентом Володимиром Путіним. Ну, все-таки, 4 години. Ну, таке собі шоу, Оксано. Я запам'ятав лише рекламу шаурми у прямому ефірі. І питання, чи Путін не прибулець? Слухай, ну їм же потрібно було якимись домашніми заготовками розбавляти цю розмову. Ну, бо решта запитань – це просто такий, знаєш, пінг-понг. Тобто Путіну подають пас, якусь проблему, а він перевертає її на свою користь. Навіть коли медики поскаржилися на низьку зарплату? В цьому регіоні виправимо, але загалом по Росії зарплати медиків ростуть. А от не вистачає пільгових грошей на ліки? Ну, тому що чиновники просто не вміють їх правильно розподіляти. А якщо до санкцій? Росія недоотримала 50 мільярдів доларів. А Євросоюз недоотримав 240 мільярдів доларів. Ну добре, от ще одна проблема. Росія тоне у смітті. Бач, скільки, наскільки в нас зросло споживання. От скільки упаковки зайвої тепер лишається. До речі, губернатор Ростовської області, от звідки поскаржилася саме на сміття, за 15 хвилин відзвітував, що все, чисто, все прибрали. А у Красноярську, Оксана, ще напередодні цієї прямої лінії різко подешевшав бензин на державних заправках. Ну, але чиновники сказали, що це просто співпадіння. Та, співпадіння, звісно. Ну, але якщо серйозно, то Володимир Путін цього разу менше брязкав зброєю і не так багато говорив про Україну. Ну, і ми вже розповідали у випуску про те, що Путін розкритикував заяву Зеленського у Парижі, що ми не говоримо з сепаратистами. І є ще одна важлива цитата, яку я зараз пропоную послухати. Вона стосується українських моряків. Чи готовий Путін відпускати наших бранців? Вопросы подобного рода должны решаться в комплексе. И должны мы, прежде чем решать эти вопросы, должны подумать о том, как будет решена судьба тех людей, которые для нас не безразличны, в том числе граждан Российской Федерации, находящихся в аналогичной ситуации на Украине. Тобто прямо каже, що відпустіть наших. А як же їх там нет? Він же під час цієї прямої лінії знову повторив, що усі розмови про російську окупацію Донбасу – це брехня і нісенітниця. Ну, тільки докази не горять. Але в цій ситуації тим загадковіше виглядає раптова загибель людей, які оці докази саме збирали. Цього тижня загинув народний депутат України Дмитро Тимчук. Великий патріот і один з тих, хто активно висвітлював окупацію Криму і Донбасу. Що сталося у київській квартирі? Вбивство чи самогубство? Усі версії розбирав Олександр Візгін. Смерть на 25-му поверсі. Я там був у нагадний пістолет. Випадкова загибель. Навіть так, ну, рука не повернеться. Чи сплановане вбивство? Могла бути діяльність російських спецслужб. Хто міг бути зацікавлений у смерті Дмитра Тимчука? Поліцейські кордони і десятки журналістів. Звістка про загибель народного депутата Дмитра Тимчука порушила звичний ритм тихого подвір'я на лівому березі столиці. Трагічний постріл пролунав у середу о півдні на 25-му поверсі цього будинку на бульварі Перова в Києві. На звук з іншої кімнати одразу ж забігла цивільна дружина Дмитра Тимчука. Але допомогти йому вона вже нічим не могла. Квартира Тимчука знаходиться на 25-му поверсі. Є, як мінімум, не знаю, 3 чи 4. 4 двері, через які можна зайти вдома. Але потрапити до самого помешкання не так вже й просто. Квартира Тимчука єдина на весь поверх. На ньому встановлена серйозна система відеоспостереження. Я там з ним була улюблена жінка. І він дійсно тримав в руках свій слов, свій нагородний пістолет «Форт-17». Постріл пролунав у той час, коли у Верховній Раді якраз йшло засідання. І Тимчук, як народний депутат, мав бути присутнім на ньому. Навіть більше, його картка пройшла реєстрацію. Але замість парламенту чомусь цей день він опинився вдома. Вогнепальне поранення голови. Дмитро Тимчук став відомим 2014-го, коли його група «Інформаційний спротив» була чи не єдиним джерелом перевіреної інформації про захоплення росіянами Криму та Донбасу. Тимчук – підполковник запасу. Раніше служив у багатьох миротворчих місіях. Він мав досвід і миротворчої місії в Оракові, і в нього гарний послужний список. Тобто це офіцер, який чітко розумівся, він мав якісну військову освіту. Що ж трапилося на 25-му поверсі цього будинку? Є серед робочих версій, серед яких можливо,
нещасний випадок, необережне поводження з вогнепальною зброєю, а також версії кримінального характеру. Версія, яка з'явилася першою, постріл пролунав під час чищення нагородного пістолета. Чому ж Тимчук захотів почистити його вдень, та ще й заряджений? Знав, як користуватися, знав міри безпеки, матеріально-технічну частину. Це такий самий пістолет, який був у Тимчука. Форт-17 українського виробництва. Із власником пістолету ми перевіримо, так чи міг себе застрелити Тимчук під час чищення. І перевіряємо таким от чином. Бачимо, патрона там немає. Робимо контрольний спуск. Бачите, пістолет повністю безпечний. Влад Антонов каже, сам по собі пістолет не може вистрелити. Навіть якщо ви забули патрон у патроннику, він усе одно вилетить під час зняття затвору. Ми можемо навіть зробити постріл, але стріляти нічим. Тобто без магазину, без затвору пострілу просто не відбудеться. Зняти ж затвор можна лише міцно тримаючи зброю за руків'я. Ось так ось ви зробити не зможете, тому що ви просто не зможете його розібрати фізично. Пістолет так зроблений, щоб зручно було його розбирати ось таким ось чином, тримаючи в природньому положенні від себе. Андрій Дубовик віддав військовій службі 28 років. Він наполягає, в процесі розбирання пістолета поцілити собі в голову в принципі нереально. 99% це буде нанесений вред посторонньому. І 1% це якщо вже просто розвернути в сторону голови, там, почесати у виска і случайно нажати на спусковий крючок. Тож випадковість опитані нами експерти відкидають. А ось в іншу версію вбивства багато хто вірить. Поліція відкрила провадження саме за статтею «Умисне вбивство». До того ж, Тимчук володів закритою інформацією. Він хоч і пішов з військової служби, але підтримував зв'язки з розвідкою. Через нього могли щось доносити, те, що, скажімо так, було відомо розвідникам, тобто якимось окремим службам, і дещо з того, що треба було оприлюднити, оприлюднили через нього. Тому одразу постало питання, а чи немає російського сліду в загадковій загибелі? Я не виключаю того, що це могла бути діяльність ворожих російських спецслужб. Заговорили навіть про паралелі з гучними вбивствами полковника СБУ Олександра Хареберюша та військового розвідника Максима Шаповала. Там, де відбуваються ігри спецслужб, може бути все, що завгодно. І навіть зачинена квартира на 25-му поверсі не зможе гарантувати безпеку. І не факт, що жені могли сказати, що мовчити, нікого не бачив, не слухав, значить, це наступне. Але наприкінці тижня слідство головною назве кардинально іншу версію. Київська прокуратура заявить про можливе самогубство. Вхідний та вихідний отвір, локалізація кров'яних бризків на тілі загиблого. От всі ці обставини своєї сукупності дають нам підстави вважати, що основною версією причин смерті Дмитра Тимчука є самогубство. У прокуратурі також кажуть, що покази близьких загиблого свідчать про його пригнічений стан. Майже тиждень він взагалі не виходив з квартири, перебував в приміщенні, не ходив на роботу, не спілкувався з друзями безпосередньо, як і в день смерті. Правда, колеги-депутати в таку версію вірять неохоче. Того Дмитра, якого я знаю, якого я бачив, це людина, яка би такого вчинка ніколи не вчинила, тому що це сильна, вольова, рішуча людина була. До того ж, самогубці зазвичай залишають прощальні записки. Пояснити, що цей вчинок зроблений не через слабість, а з якоїсь важливої причини. І друге, це звинувачення когось, хто змусив це зробити. Тут же нічого такого не було. Говорити однозначно, що Діма сам ушов з життя, опять-таки знає його, я в це не вірю. Поки що у загибелі Дмитра Тимчука більше запитань, ніж відповідей. До того ж, українська історія знає багато випадків дивних самогубств та вогнестрілів. От, наприклад, колишня очільниця Фонду держмайна Валентина Семенюк, за версією слідства, була настільки необережна, що випадково вбила себе з мисливської рушниці. Чи, приміром, нардепа Євгена Кушнарьова вбили на полюванні. За версією слідства, також начебто необережно. Зайшов нещасний случай. Чи відповість слідство на всі запитання в історії загибелі Дмитра Тимчука? Поки що це обіцяють зробити після проведення всіх експертиз. А на них піде не один тиждень. Олександр Візгін, «Факти тижня».